Туристичний комплекс «Сяйво-Карпат» на Івано-Франківщині, де у вівторок отруїлися відпочивальники, закрили на час розслідування. Представники Держпродспоживслужби виявили низку порушень. Відповідні матеріали направили в суд і Нацполіцію. Нагадаю, туристи із «Сяйво-Карпати» з ознаками харчового отруєння почали надходити у Верховинську райлікарню у ніч проти вівторка. 27 липня їх кількість зросла до 36, з них 30 дітей. Серед недужих – громадяни Польщі, Німеччини та України. Директор закладу відпочинку запевняв, що усі вони їли свої продукти.